Всім доброго дня, з вами канал GameZone, я Олександр. Сьогодні розкажу вам про ферму Simulator 22, а точніше про всю її інформацію, все, що є зараз актуальне на сьогоднішній день в інтернеті. І так, я думаю, всім відомо, що вона вийде 22 листопада цього року. Ну, в принципі, ще не так багато ждати. Буде, вийде, потім побачимо. Ну, думаю, нам нові якісь відосики покажуть на рахунок її. І так, перше, що я вам покажу, це системні требування. Мінімальні. Це Windows 10, ну, тут все як обично. i5-3330 або AMD FX8320. 8 гіг оперативки, відеокарта GTX 660. Ну і 35 гігабайтів буде займати дана ігра. А вже рекомендуємо системні требування досить такі, ну от для цієї ігри, я думаю, буде щось послабше, але i5-5675 це теж 8 гігов оперативки, відеокарта така, як стоїть у мене, GTX 1060. Так, характеристики ми знаємо. Ціна на ігру, я думаю, вона впаде, бо зараз предзаказ, і там предзаказ, вона коштує $49. $50, в общем, там 1300 гривень. Так. Нас є, вже є в інтернеті фотографії, і от по графіці я не бачу нічого такого тотально зміненого в кращу сторону. Можливо, фізика поміняється, можливо, ну, от, о, тіні самі, освітлення. Ну, це буде потім нам видно, бо по фотографіях судити тяжко. Бо от зараз я дивлюсь цю фотографію, вона мені показується, здається, никшою по якості, чим попередній 19-й фермі. Ну, будемо бачити відео самого геймплею, бо нам поки що показували тільки трейлери тізерні. Так, і от про нові культури, які будуть в ігрі. Це буде виноград, оливки і ще третє, якесь там зілля без поняття, якась така назва странна, переклад може дивний. Навіть не буду казати, якась кропива, коротше. Так, ну, буде спеціальні комбайни для цього, щоб збирати, це ж додається в ігру, звісно. Ну і, мабуть, основне, чого всі так ждали, що таке є дуже потрібне, це сезони. Вже не прийдеться скачувати моди, вже сезони будуть автоматично в ігрі. І от буде зима, так, осінь, там все буде відповідно. Всі культури відповідно до сезонів будуть рости. Треба буде їх сіяти вчасно, так само збирати врожай. І це дуже прикольно. Ось це, кстати, та третя культура. Якийсь, не знаю, щось з болота, походу. Так, потім ще хочу сказати за те, що в ігрі, зараз вам покажу, добавлять уже, скажімо так, можна буде, крім того, що займатися сільським господарством, вирощувати там різні культури, худобу і все таке, можна буде також підприємницькою діяльністю займатися, скажімо так. Тобто зразу переробляти і створювати напівфабрикати, тобто зерно там на муку перемелювати, потім муку там хлібзаводи і все тому подібне. І це так з усієї продукції. Воно буде дуже розвинуто. Мабуть, навіть можна буде, от репак, знаю, з його роблять пальне, все ж таки якесь там дизельне. Можливо, і це буде, більше всього, можна буде переробляти, мабуть, всі культури. Розробники роблять дуже великий на цьому акцент. Побачимо. От цікаво. Добавить дуже, це скажімо так, різноманітності в ігрі. І так її було небагато, а це взагалі можна буде себе знайти в чому хочеш. Ну от просто дуже багато всього. Ну в принципі, що ще сказати по даній ігрі, що ще ми знаємо. Трейлери нам, в принципі, нічого не показали, крім того, що зміна сезонів і нові культури. Подкасти я слухав, там теж особливо нічого нам не розказують.
Основне це те, що будуть сезони. Вона буде займатися підприємською діяльністю, створювати різну продукцію, три нові культури. Надіюся, фізика зміниться в кращу сторону. І от там щось, наприклад, з поломкою техніки буде більш реалістичніше реалізовано. Ну, надіюсь, це буде. Так як все ж таки 35 гігабайтів, туди мають щось інноваційне таке, скажімо, вставити в цей розмір. Ну, ось така інформація. Чекаємо нових відео, слідкуємо за моїм каналом, підписуємось, ставимо пальці, пишемо коментарі. Ось таке просте відео від мене. Надіюсь, вам щось сподобалося. Якщо ні, то пишіть, що не сподобалось. Буду старатися робити все краще. Дякую вам за увагу. Всім до побачення.